Село там внизу, за моєю спиною, називається Охоче, Нововодолазького району. Воно стало найзнаменитішим населеним пунктом в Україні завдяки одній історії. Тут, на птахокомплексі, до речі, де виробляються найкращі яйця в Україні, сертифіковані Європейським Союзом, і туди вони і поставляються. Так от, на цьому птахокомплексі буває так, що долучають до роботи місцевих школярів. Місцеві жартівники, один 20, другий 21 року, вирішили пожартувати. Піймали хлопчину, зв'язали, побили кропивою і довели хлопця, у нього була алергія, довели до коми. Але винним виявилися не вони, а директор цього птахокомплексу. Фабрика в настоящее время имеет самые передовые технологии, но, к сожалению, ни за рубежом, ни у нас еще не придумали, и поэтому операция по поводу перевозки и переноски птицы осуществляется вручную. И мы для этого приглашаем всех желающих, и приходят в том числе школьники. Стараемся, чтобы это было в свободное время. К школу по этому вопросу не обращаемся. Ну, во время перерыва молодые люди баловались, и один из них ударил крапивой несколько раз другого. В связи с этим у человека был анафилактический шок, вот, он потерял сознание, в течение часа или двух находился в бессознательном состоянии. После этого он пришел в себя и вечером был доставлен в больницу. На следующий день его выписали, и он находился уже дома. Ось поруч зі мною стоїть Олег, той самий хлопець, з яким трапилась ця ситуація в Охочому. И уже на камеру он говорить ничего не хочет. Меня пожаляли крапивой, и после чего мне запекло, и я потерял сознание. Ну именно от крапивы у тебя? Да. Долго тебя реанимировали? Я не знаю точно. Я упал и проснулся уже в больнице. Понятно. Я ничего не помню. Юля, скажіть, будь ласка, от та ситуація, яка виникла з вашим сином, чому так могло статися? Ну, бісилися, і то, що стягали крапивою, ну, він їм сказав, що не трогайте, мені плохо. Вони знову його почали, ну, і потім він вирубився. Скажіть, будь ласка, ну, а взагалі, це допомога вашій родині, от, що дітей, ну, вже дорослих, будемо казати, дітей 14-15 років, ну, що беруть таки на роботу і платять гроші. Я на одну пенсію живу, 1130. Як би захотів ребенок, щоб мамі не так накладно підзаробити собі там на брюки захотів. У нас мальчик роботящий, він як би, треба ж приучати к роботі. Я вважаю, тут нічого такого страшного нету. Ну і коли все злагодиться, коли все буде нормально, ходитиме він, носитиме тих курчат знову птицю? Ні, ну он у мене мальчик любить, как бы не просить на свої там карманні расходи, наприклад, счет пополнити или що, щоб лишний раз он как бы маму не дергав.